Давайте ми звершимо молитву перед Словом. Господь, ми вдячні Тобі за цей день. Ми вдячні Тобі за Твою церкву і за те, що ми сьогодні частина Твоєї церкви. Ми вдячні, Господь, за Твоє святе Слово, Боже. Ми вдячні за те, що ми можемо його чути сьогодні, і ми молимо і просимо. Нехай воно сьогодні особливо діє в наших серцях. Нехай сьогоднішній день не буде просто буденністю, Господи, але сьогодні звершиться те, заради чого Ти посилаєш сьогодні це Слово. Дай нам сьогодні оновитись в Твоїй істині, Господі. Дай нам сьогодні зустрітись лицем до лиця і серцем до серця з Тобою. Благослови Твою церкву, чути Твоє Слово і приймати його. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, посміхніться, сідаючи тому, хто поруч. Це завжди приємно. Це завжди робить атмосферу, в якій ми знаходимось, світліше, добріше, радісніше. І цей місяць в нашій церкві називається, вже пастор Оксана на початку казала, місяцем добробуту. Я хотів би такий для початку маленький інтерактив з вами. А що в вашому розумінні ви вкладаєте в слово «добробут»? От давайте пару думок із зала. Що таке добробут? Ще раз? Ну не бійтесь, ну давайте, я не буду викликати. Я знаю, пів залу сидить і думає, зараз щось скажу, викличе на сцену. Я не буду викликати вас на сцену. Добрі справи. Добре. Ще раз? Погано чути. Ага, добре. Давайте ще. Треба робити добро, хорошо. Достаток, успіх. Коли в тебе закриті всі потреби. Добре. Давайте прославимо Бога. А давайте так, а матеріальні якісь блага, чи є це частиною добробуту? Я думаю, що теж так, ми не можемо цього виключати. А наступне питання хочу вам задати. А чи є вони основою взагалі добробуту нашого життя? От матеріальні блага. Чи ми можемо вважати, що якщо в мене багато матеріальних благ, то моє життя – це життя в добробуті? Ні. Воно звучить, звісно, знаєте, як є жарт, що всі знають, що щастя не в грошах, але кожен хоче переконатись в цьому особисто. Але дійсно так. Не все щастя в матеріальних речах. І є дуже багато прикладів, коли люди мають матеріальне абсолютно повне забезпечення, але вони при цьому нещасні, але при цьому щось не вистачає їхній душі. І знаєте, я нещодавно переглядав, просто так для прикладу, інтерв'ю однієї людини. Він бізнесмен, доволі заможний, там в нього статки виміряються там сотнями мільйонів $. І там було таке цікаве інтерв'ю, і в кінці інтерв'єр запитує у нього, а які от найтепліші спогади, він вже такий дорослий доволі, і які найтепліші спогади з вашого життя ви б могли пригадати? І знаєте, я думаю, що ви не здивуєтесь, він не пригадав перший мільйон, він не пригадав там перший спорткар, побудований будинок, завод. Він не пригадав нічого з матеріальних речей. Він пригадав, знаєте що, каже, найтепліші спогади – це моє студентство, коли я жив в гуртожитку, і ми якусь там мівіну запарювали в кастрюлі. І каже, оце були найтепліші для моєї душі часи. Але він обмовився, я одразу скажу, він обмовився, але каже, що це не значить, що я готовий відмовитись зараз від дому і переїхати в гуртожиток. І просто каже, от тоді я відчував себе найщасливіше. І знаєте, і тому я сьогодні хотів би попроповідувати, але я не хотів би створювати в проповіді таку противагу, що для того, щоб, знаєте, стати щасливим, ми всі маємо стати бідними спочатку. Ні, це так комуністи казали, що всі мають бути однаково бідними. Ми не маємо бути бідними, ми маємо жити в благословенні і в тому числі в матеріальному. Але сьогодні у нас в кінці буде заповідь причастя, і тому перед заповіддю я хотів би поділитись коротким словом, що дійсно робить нас щасливими і що мене робить щасливим. Пізнання яких речей і усвідомлення яких речей, переоцінка яких речей робить мене щасливим. І знаєте, хочу спочатку почати з маленької гри з вами. Ви любите грати в ігри? Любите? Знову зараз щось буде питати, викликати. Ні, я не буду викликати вас, буду питати. Ми з братом Женєю вже потренувались на першому потоці, тому він буде мені допомагати грати з вами в гру. Я йому дам, упав, карандаш, я йому дам листочок. І ми сьогодні поіграємо з вами в мішочок зі скарбами. Давайте так, у Жені буде мішочок такий, і буде листочок такі листки. Ви будете називати цінності. От що для вас є цінним? Давайте спочатку з матеріальних. От що в вашому житті, які є матеріальні цінності? Житло, давай, Женя, житло туди. Там, до речі, з першого потоку теж багато цінностей. Ми додамо з вами. Гроші, давай, цінність. Автомобіль. Телефон може бути цінністю? Може бути цінністю. Давайте, хто ще? Ні, ну це про здоров'я. Сім'я, це буде наступне. Давайте ще одну матеріальну. Відпустка, ну давайте відпустка. На першому потоці ще дача, там було багато на першому потоці накидали матеріальних. Добре, цінності такі душевні вже, душевні давайте. Родина, цінність, однозначно. Здоров'я, цінність, однозначно. Спокій, мир, спокій, цінність, однозначно. Церква. Це вже в духовні. Давайте тоді духовні. Церква, цінність. Давайте туди. Біблія. Цінність, Слово Боже. Віра. Туди. Служіння. Бачите, духовних набагато більше. Це все. Все, Женя. Бо зараз дуже багато у нас. Слава Богу. Це дуже радує. А от дивіться тепер, ми назбирали з вами такий мішок зі скарбами, і в принципі він є у кожного з нас, такий мішочок зі скарбами в житті. Вони трошки різні, у когось більше, у когось менші, у когось там є дача, у когось немає, але вони плюс-мінус однакові. А тепер давайте ми уявимо, що в нашому житті відбулася якась серйозна криза. Я не знаю, трапилась пожежа, і цей мішечок потрапив у пожежу. Що перше ви будете звідси рятувати? Ні, одну чи дві речі можу дозволити врятувати. Сім'я, родина, діти, хтось казав на першому потоці. Все вірно. Хтось казав служіння, хтось казав Біблію, по-різному. Але знаєте, що об'єднує всіх нас, і в тому числі і перший, і другий поток? Ніхто не назвав нічого матеріального. Ніхто не буде рятувати свій телефон. Ніхто в момент кризи не буде рятувати свою машину. Забудучи про все, врятую в першу чергу свою машину. І знаєте, по-справжньому щасливими нас роблять нематеріальні речі. Просто іноді речі, з якими ми живемо дуже довго, вони самими нами обесцінюються. Ми звикаємо до якихось речей, які відбуваються в нашому житті, і вже сприймаємо їх як за потрібне, за должне. Але знаєте, оцей момент кризи, коли він настає в нашому житті, знаєте, коли ми починаємо цінувати церкву, коли ми не можемо збиратись. Колись пастор казав, що під час ковіду, що коли дозволять збиратись, будемо ці ручки храму цілувати, що дозволили збиратись. Коли ми не можемо збиратися церквою, ми розуміємо цінність церкви. Знаєте, я коли під час ковіду вже ці в Зумі домашки проходили, я чесно вам скажу, я вже молився, коли воно вже закінчить, коли я зможу побачити братів та сестер поряд. І знаєте, я хотів би сьогодні говорити про речі, які ми маємо завжди цінувати. Сьогодні у нас, я казав, вже буде заповідь. І, можливо, вони будуть дуже прості, ці речі. Можливо, ми дуже багато разів це чули, але я вірю, що саме в церкві ми маємо це чути, саме в церкві ми маємо в цьому оновлюватись. Віктор Франкл, якого ми зараз дуже часто згадуємо на служінні, це узнік концтабору Аушвіц, який втратив там всю сім'ю, вагітну дружину, своїх батьків. І він в одній з своїх книг написав таку фразу, він написав, що по-справжньому щасливими роблять нас речі, які в нас неможливо відібрати. По-справжньому щасливими нас роблять речі, в яких нас неможливо відібрати. І тому я сьогодні хочу проповідувати, знаєте, не про гроші. Моя проповідь так і називається, не про гроші. Хочу проповідувати не про матеріальні речі, а про духовні речі, які ми маємо переоцінити в своєму житті, які ми маємо надати вагу таку, як надав їм Господь. І перше, про що я хочу сказати, це покликання. Дивіться, Слово Боже каже, Івана, 15 розділ, 16 вірш. «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив, щоб ви йшли та плід приносили. Щоби плід вас залишався, аби те, що тільки попросите від Отця, в ім'я моє, він дав вам». Знаєте, я раніше асоціював слово «покликання» з ролью, яку я виконую в церкві. Я покликаний до чогось, і з цього виходить моє покликання. Але Біблія каже, що Бог покликав нас тоді, коли ми ще нічого не зробили. Бог полюбив нас своєю любов'ю і віддав свого Сина, і покликав нас в свою церкву, бути частиною Його церкви. Я хочу нагадати, що це за Бог. Бог, який створив Всесвіт. Бог, для якого немає нічого неможливого. Бог, котрий не потребує жодної поради, жодної допомоги. Бог, який є абсолютно самодостатнім, Він покликав нас бути частиною Його церкви. Знаєте, коли я про це міркував, я зрозумів для себе особисто одну дуже важливу річ. Покликання – це не роль і не статус. Вірніше, покликання – це не роль, а мій статус в Господі. Я покликаний Богом, і це мій статус в Бозі. Це надає цінність мені як особистості. Послухайте, ми покликані бути народом Божим. Ми покликані не тому, що ми щось робимо або не робимо. Ми покликані не тому, що Бог записує десь наші заслуги. Ми покликані тому, що Бог віддасть за нас свого Сина, і Він дуже любить нас. І знаєте, коли я відношусь до всього, що відбувається, я дуже не люблю, знаєте, слово сполучення таке є, я ходжу в церкву. От я дуже не люблю. Я завжди говорю, я є церквою. Коли мені дзвонить людина і каже, що церква має, член церкви, коли мені дзвонить і каже, ну церква має це зробити. Я задаю наступне питання, а ти є церквою сьогодні? Я є. Я кажу, знаєш що? Тоді ми маємо разом це зробити. Тоді ти маєш стати частиною того, що буде сьогодні робити церква. І знаєте, коли я усвідомлюю, що моє покликання – це дуже велика цінність, я абсолютно нічого не зробив для цього, я абсолютно не заслужив цього, я абсолютно тою людиною, якою я був, але Бог полюбив мене і покликав мене бути частиною Його церкви. І коли я відношусь до цього не буденно, Ну, Бог, понятно, там не ви мене вибрали, це Бог мене вибрав, але Бог, який не потребує нічого, вибрав мене бути частиною Його народу. Це абсолютно змінює мій підхід до всього, що відбувається в церкві і, зокрема, на недільному служінні. Коли я приходжу сюди в статусі із усвідомленням, що я покликаний бути частиною цієї церкви. Я покликаний бути частиною прославлення, яке йде на сцені. Я не покликаний прийти сюди і слухати концерт. Я покликаний бути частиною прославлення, тому що в цей час лється слава для Бога із Його церкви, і я покликаний бути в Його хорі. Я покликаний. І це абсолютна цінність. Послухайте, єдине, що не зможе ніхто в нас відібрати, це покликання від Бога. Тому що, Слово Боже, ніхто не зможе відлучити нас від любові Божої. Ніхто і ніщо не зможе забрати нас з Його руки. І коли, знаєте, коли я переусвідомлюю, кожен раз, переусвідомлюючи це, я приходжу знову і знову до церкви. І я не просто приходжу в якійсь ролі. Коли ми всі співаємо тут, знаєте, я думаю, що Бог дивиться на нас якось особливо. Не просто цей пастор, цей диякон, цей левіт, цей той. Ми всі покликані бути Божими дітьми і славити Його святе ім'я. Послухайте, і це велика цінність особисто для мене. Я розумію, що, можливо, я говорю про дуже прості речі, але коли я ще раз оновлююсь в них, то Бог говорить в моє серце: ти маєш про це завжди пам'ятати. Ти маєш завжди пам'ятати, що ти покликаний не просто виконувати якусь роль в церкві. Ти покликаний, по-перше, бути Його дитиною тут. Ти покликаний. Можливо, знаєте, когось не приймають вдома, можливо, когось не приймають на роботі. Але ти маєш знати, що Бог покликав тебе, і Він дуже любить тебе. І Він покликав тебе бути частиною Його церкви. І це є безмірна Божа любов. І Він віддав за тебе свого Сина Ісуса Христа заради того, щоб підняти твій статус в ньому. Ти дитина Божа. Він дуже любить тебе. Він дуже цінує тебе. Знаєте, я в п'ятницю мав розмову з однією жінкою, яка готувалась до водного хрещення. От вона в суботу прийняла водне хрещення, і їй вже 70 років. І вона каже, я почав питати, а як ви увірували, як ви прийшли взагалі до церкви. І вона сказала таку, ну, для мене дуже таку трепетну, як буде? Трепетну річ. Вона каже, зворушливу річ. Вона каже, я йшла по вулиці, і під магазином стояли люди з вашої церкви. Вони проповідували Євангеліє. І вони сказали, що Бог мене любить. І каже, я пройшла повз, але потім прийшла додому, і мені не давало це спокою. Каже, я всю ніч не могла заснути. І вона почала розповідати про своє життя. Вона каже, я все життя була там передовик, парторг, я все життя там на передових позиціях, я займала завжди керівні якісь посади, але я ніколи не чула такої любові до себе. Я ніколи не чула таких слів, що хтось любить мене не тому, що я щось заслуговую, хтось любить мене не тому, що я щось роблю, хтось любить мене не тому, що я на вершині п'єдесталу якихось досягнень, він просто любить мене. І знаєте, ця жінка, вона на наступний день, вона сказала, що я прокинулась в 5 ранку з абсолютно чіткою думкою, сьогодні я маю бути в церкві. Сьогодні я маю бути в церкві. І вона каже, я прийшла в церкву 4 місяці тому, і після першого служіння відчула такий мир, каже, якого я не відчувала за все своє життя. Я не відчувала його за все своє життя. Я не відчувала такого спокою за все своє життя. І от пройшло 4 місяці, вона пройшла наставництво, і вчора вона прийняла водне хрещення. І знаєте, я віддаю славу Богу за це. Тому що, знаєте, людина нарешті знайшла мир і спокій не тому, що вона хтось, а тому, що вона дитина Божа, навіть в 70 років. Вона мені каже, я хочу спробувати, мені, каже, коли дивлюсь на служителів, я так думаю собі, а у мене б те теж вийшло. Я думаю, так, я кажу, і так пробуйте. Вона каже, пізно. Я кажу, не пізно. Послухайте, це світ, це знову вам каже світ, що пізно, але вам не пізно. І знаєте, іноді я чую від людей, я покликаний бути мамою, я покликаний бути батьком, я покликаний бути бізнесменом, я покликаний. Це не покликання, це роль, яку ми це функція, якщо так можна сказати, яку ми виконуємо тут на землі. Це всього лише земна функція, яка довірена нам Богом. Це не покликання. Покликання має метою привести нас в небеса. Коли Бог кличе тебе в церкву, в нього є остаточна мета, що ти разом з церквою маєш піти в небеса. Послухайте, я працюю на будівництві. Скільки би домів я не побудував, скільки би ремонтів я не зробив, це не веде мене в небеса. Це просто забезпечує моє земне життя. Це просто роль, функція, яку я виконую тут на землі. Але це не веде мене в небеса. Я усвідомлюю, що тільки покликаний Богом бути частиною церкви, тільки це веде мене в небеса. Тому що покликання має кінцевою метою небеса. Ми маємо дивитись туди і ми маємо йти туди. Тому що церква і ми як частина церкви. Ми можемо сказати сьогодні, я церква, я церква. Ми сьогодні, кожен з нас, ми церква, і ми разом йдемо в небеса. Ніяка земна роль, яку би ти не виконував, які би ти добрі справи не робив, як би ти добре не працював на роботі, як би ти добре не виконував свої зобов'язання як батька чи матері, вони не ведуть тебе в небеса. Нас веде в небеса тільки покликання. І дивіться, як завершується цей вірш. Аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він дав вам. Бог каже, коли ти усвідомиш, що ти Божа дитина, коли ти з таким усвідомленням, в такому статусі, будеш приходити до Нього. Не просто, як, знаєте, я приходжу і тому Бог мені винен. Тому що я Боже дитя, я усвідомлюю всю глибину моїх відносин з Богом. І я прошу у нього, Господи, зроби це для мене. Тоді все, що не попросите. І знаєте, в продовження цієї історії про цю жінку, вона розповіла мені історію, яка мене дуже вразила. Вона каже, переселенка, вона біженка з Донецької області. В них немає вже домівки, вони живуть тут разом з онуком, з дочкою. І вона каже, мій син пропав у 2014 році безвісті в Донецьку. За свою проукраїнську позицію він пропав і не було жодної звістки. І вона каже, я не знала, чи живий він, чи не живий. І вона каже, що я так молилась до Бога, я просила, але ніякої відповіді не було. І ось декілька місяців тому їй перетелефонували і сказали, ваш син живий, він просто зараз не може з вами зв'язатись. І знаєте, коли я це почув, все, що не попросите, в ім'я моє, я дам вам. Коли ми усвідомлюємо, що ми діти Божі, коли ми розуміємо, що ми приходимо до свого Небесного Отця, не до якогось далекого Бога, який є тільки в церкві і який допомагає тільки служителям. Я дитина Божа. Я приходжу сюди в статусі покликаний Богом. І я прошу у Бога, то Бог відповідає на мої молитви. Друге, про що я хочу сьогодні сказати, цінність мого особистого життя – це служіння. Знаєте, я абсолютно розумію, що це може звучати досить банально, особливо від пастора, зі сцени, говорити про цінність служіння, але я переконаний, і я в своїй помісній церкві, знаєте, завжди говорю, що джерелом мого добробуту, і в тому числі матеріального, завжди є служіння. Якщо в мене є вибір служити або працювати, я, маючи можливість, буду краще служити. Послухайте, при тому, що я працюю на роботі, але служити – це свідомий мій вибір. Знаєте, коли я веду підготовку до водного хрещення, і коли люди мені кажуть, що от мені не вистачає часу, верніше, не вистачає коштів, я працюю на 2 роботах, планую ще на 3-ю влаштуватись, я кажу, послухай, краще, чим влаштуватись на 3-ю, виділи цей час для служіння Богу. І ти побачиш, що через певний час тобі вже і 2 не потрібна буде. Тобі буде вистачати 1, тому що Бог буде тебе благословляти. Дивіться, що написано в Слові Божому. Вихід, 23 розділ, 25 вірш. Ти будеш служити Господу твоєму Богові, і я поблагословлю твій хліб, твоє вино, твою воду і відверну від вас хворобу. Бог каже, якщо ти присвятиш своє життя на служіння Богу, то Бог не просто дасть тобі додаткові. Знаєте, я часто чую думку, що благословіння – це коли Бог щось дає додаткове. Тут написано, що я благословлю те, що в тебе є. Ти не будеш мати потреби ні в чому. Можливо, ти залишишся працювати на цій самій роботі, але коли ні у кого не буде ніяких продаж, до прикладу, у тебе вони будуть, тому що ти будеш благословенний Богом. Ніхто не буде отримувати підвищення, ти будеш його отримувати, тому що ти будеш благословенний Богом. Завжди благословіння, воно веде нас до примноження. Благословіння веде до примноження. Ви пам'ятаєте, як Ісус, коли Він годував людей, в яких було біля 5000, Він взяв хліби. І коли не вистачало, щоб накормити цих людей, що Він перше зробив? Написано, Він поблагословив їх. І вони почали умножатись. Коли Бог благословляє, те, що в тебе є, воно буде примножуватись. Знаєте, я колись, це дуже такий простий приклад, але він дуже життєвий для мене. Історія придбання автомобілів в моїй сім'ї, її можна розповідати цілу проповідь, тому що кожне придбання це якесь чудо було від Бога. Перший автомобіль, котрий я придбав, тому що колись пастор Таня сказала мені, я не думав взагалі про машину. Вона сказала, Льоша, тобі потрібна машина, я тебе на це благословляю. Я пішов і через декілька місяців в мене з'явилась червона така Таврія. Коли вона з'явилась, я думав, що це вершина моїх земних досягнень. Що більше в мене вже на землі, на цій нічого не буде. І ця Таврія – це просто все. Потім, коли я купляв наступну, так сталося. Один брат просто з церкви підійшов і каже, чуєш, ти не хочеш мою машину купити? Я кажу, знаєте, як той, маю бажання, але не маю фінансів. Бажання маю, а денег не маю. Він каже, слухай, мені не потрібні гроші зараз, ти можеш її забирати, а потім там колись ти віддаш мені гроші. Це можна досить довго розповідати про наступні машини, як вони приходили. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли цінність благословіння. І коли вас благословляють, хтось зі старших служителів благословляє, це потрібно приймати. Ладно, розповім ще про одну машину, добре? І потім про цю завершу вже. Колись, коли я продавав другу оцю машину, яка була після Таврії, я продав її і пішов знову до пастиря і кажу, благословіть на купівлю нової машини. Це був 2017 рік, зараз ви зрозумієте, чому я це так пам'ятаю. І пастир Таня молилась за мене і каже, я благословляю тебе, щоб ти придбав машину не старше 5 років. А вона благословляє, а я вважаю гроші в кармані, знаєте. І думаю, які 5 років? У мене грошей дай Бог, щоб на 10-річну хватило. Ну, от просто впритик. І знаєте, я почав шукати машину, дивився 8-річну, 10-річну. Врешті-решт я передивився за 1,5 місяці десь, я не знаю, 20 машин. Воно мені так надоїло, що я думав вже, я краще взагалі залишусь без машини. Вони мені коли хтось дзвонив, а там ще машина, поїхали, подивимось. Я вже нічого не хотів. І тут дзвонить мені в один ранок пастор Юра Цівелюк і каже: "Льоша, там є одна машина, поїхали її подивимось". Я кажу: "Ну, якщо б не пастор Юра, то я б не поїхав, мабуть, а так поїду". Ми, в общем, їдемо, дивимось, заїжджаємо, хто знає, тут Чайка є. Заїжджаємо, а там був розпродаж банківських автомобілів. Ми заїжджаємо на площадку, така площадка, я не знаю, мабуть, кілометр на кілометр. Стоїть одна машина, одна машина, їй 5 років, рівно копійка в копійку за ті кошти, що в мене є. І знаєте, я зрозумів тоді, що коли тебе благословляють, треба казати амінь і приймати благословіння, а не вважати, що в тебе там є. Але я повернусь до попередньої машини. Ми колись поїхали на ній в місіонерство, в Богуслав, і туди приїхав ще один пастор, а це була Лада у мене, друга машина була Лада, така фургончик. І приїхав пастор один на такій гарній машині і каже мені: "Це твоя машина?" Я кажу: "Да". Він каже: "Будеш вірний Богу, побачиш, на чому будеш їздити через 5 років". А я, знаєте, опять думаю собі, мені б за цю борги віддати, що там 5 років? Мені б хоч за цю розрахуватись, бо я її в борг взяв. Але, знаєте, пройшло 5 років. І коли я купляв машину, я порахував, через 5 років я купляв машину в 5 разів дорожче, чим була ця. Не змінюючи роботу, не отримуючи ніякої спадщини. Мені не приходили письма, знаєте, ці з Камеруна, ви виграли $6 мільйонів. Нічого, просто Бог, коли благословляє, Він благословляє тебе в повноті. І я хочу, знаєте, сьогодні трошки, щоб ми розширили своє поняття про благословіння, про яке каже Бог, коли ти будеш служити Йому. Саме слово благословіння на євриті, воно звучить як браха. І єврит, така мова, вона має дуже багато, дуже розширене пояснення будь-якого слова. Точно так, як слово «шалом», воно не просто означає мир. Шалом – це спокій, це повнота, це мир в душі, це мир в твоєму домі. Шалом – це дуже широке поняття. І от слово «браха», коли Бог каже: "Я тебе браха за те, що ти будеш служити", це буквально означає: "Я підключу тебе до небесного джерела". Це не просто я одноразово тобі щось дам і потім не буду давати. Браха – це підключення до небесного джерела. Бог каже: "Якщо ти будеш вірний мені в служінні, я підключу тебе до особливого небесного джерела, котре ніколи не іссякне". І дивіться, як виглядає Боже благословіння в Його очах. Це не просто, знаєте, я буду служити, тому що в мене немає телефону, і Бог мені дасть телефон, а все інше у мене буде в розрусі. Я буду служити, Бог дасть мені машину, але при цьому буде розпадатись моя родина. Не так Бог благословляє. Дивіться, як благословляє Бог. Псалом 127, зачитаю його весь. Пісня при підході до храму. Блаженні всі, які бояться Господа, що ходять Його дорогами. Ти будеш споживати плоди своєї праці. Щасливий ти, і буде добре тобі. Твоя дружина, як родюча виноградна лоза при стінах твого дому. Твої сини, наче нові оливкові галузки навколо твого столу. Ось такою благословенною буде людина, яка боїться Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, щоб ти бачив добробут Єрусалима всі дні твого життя. Ти побачиш синів твоїх синів і мир для Ізраїля. Ось як Бог благословляє. Бог благословляє в повноті. Бог благословляє, щоб усі сфери твого життя, знаєте, Бог не благословляє, щоб нас перекосило в одну сторону. Бог не благословляє мішком грошей, коли в тебе розпадається родина. Бог не благословляє тебе для того, щоб ти страдав чому одномусь. Бог каже, коли я тебе браха, коли я тебе благословляю, всі сфери твого життя будуть благословеним. Але джерело цього є. Він каже, якщо ти будеш служити Господу Богу твоєму. Іноді нам здається, знаєте, що служити – це щось велике. Служіння для Бога, я завжди кажу, знаєте, коли я роблю такі настанови по служінню у себе в церкві. Не буває маленьких і великих служінь. Є служіння для Бога, які він дуже цінує. Іноді, знаєте, ми не придаємо значення служінню. Це маленьке, це велике, це більше, це менше. Служіння. Будь-яке служіння для Бога, воно має ціну. Можливо, ви сьогодні несете якесь маленьке служіння. Знайте, ви робите дуже цінну роботу для Бога. І Бог вас буде благословляти. І Бог вас буде благословляти. Добре. І знаєте, може здаватись так, що служіння – це просто якась автоматична така функція, яку я просто буду виконувати, і Бог за це буде мене благословляти. Тут важливо ще положення нашого серця, як ми до цього ставимось. Бог – це не просто, знаєте, якесь облако, з якого випадають там гроші, з якого випадають все, я буду служити, як на роботу ходити, знаєте. Як на роботу ходити і очікувати постійно. Служіння іноді буде потребувати і від нас якоїсь жертви. Служіння іноді буде потребувати від нас якоїсь, щоб ми від чогось відмовились, щоб ми в чомусь змінювались. Дивіться, написано в Матфія 4 розділі 18-19 вірш. Коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів, Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм, ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Дивіться, Ісус приходить до звичайних рибалок, і Він відриває їх від їхнього буденного життя, про те, про що ми говорили, від тої функції, яку вони виконують тут на землі. І каже, я хочу дати вам дещо більше. Я хочу зробити вас не просто рибалками. Чи потребувало це якоїсь жертви від цих рибалок? Певно, що так. А якщо ми підемо, і наші сіті зараз вкрадуть, а якщо ми підемо і помилимось, але Бог, коли кличе, Він знає, чого Він тебе кличе. Бог, коли кличе, Він знає, що Він буде тебе за це благословляти. Послухайте, я сьогодні хотів би, щоб ми переоцінили те служіння, яке ми несемо, а можливо, якщо не несемо, то сьогодні це бажання нести служіння. Нехай маленьке, але воно з'явилось в наших серцях. Знаєте, мене завжди надихає про маленьке служіння історія з дій апостолів, там де, пам'ятаєте, недобре пектись про столи, кажуть апостоли, що виберемо людей, які будуть пектись про столи. І от там характеристика людей, які мають пектись про столи. Хто пам'ятає цю характеристику? Сповнені Святого Духа. Люди, які будуть просто готувати їсти, і звідані, і сповнені Святого Духа. Послухайте, Бог навіть таке маленьке служіння настільки цінує, що Він дає дари Духа для того, щоб людина могла його нести. Тому що нехай Бог благословить вас нести те служіння, яке Бог вам довіряє. І останнє, про що я хочу сьогодні сказати, це теж дуже просто. І прошу, проходьте, група прославлення. Ми зараз вже будемо йти до молитви і до заповіді. Це спасіння. Послухайте, усвідомлення того, що Бог заплатив ціною життя власного Сина за моє життя, яким я особисто жив. Моє життя до приходу до Бога було абсолютно нікчемним. Я нічого доброго в своєму житті до того, як Господь мене покликав, не зробив. Але Бог ціною власного Сина, Його життя, викупив мене з тих мук, в яких я жив. І я маю сьогодні це цінувати. Я маю про це пам'ятати. Іноді, знаєте, ми так звикаємо до таких простих речей, як приходити в церкву, як служіння. І ми навіть звикаємо, спасенний. Я спасенний, і це надвелика цінність для мене. Це найвеличніша цінність мого життя. І заради того, щоб зберегти своє спасіння, я готовий платити ціну. Вічність занадто велика, щоб розмінювати її на земне життя. Вічність занадто велика, дорогоцінна церква. І коли ми покликані Богом в Його церкву, наша остаточна мета – небеса. Дивіться, що каже Слово Боже. Знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, нетлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Бог заплатив найвеличнішу ціну за нас. Коли ми читаємо Біблію, у останній книзі описується, який буде Небесний Єрусалим, і там написано, що дороги будуть з золота. Але воно не буде мати там ніякої ціни. Тому що в порівнянні з присутністю Бога золото не має ніякої ціни. І знаєте, до чого я хочу це сказати? Коли ми приходимо в Його церкву, і коли у нас є унікальна можливість через молитву, через поклоніння, через заповідь доторкнутися до Бога, ніякі матеріальні цінності в порівнянні цим не мають ніякої ваги. Коли я можу, коли Бог зробив все для того, щоб я міг зустрітися з Ним, Бог віддав заради цього свого Сина. Він не віддав Його, щоб я просто влаштувався на хорошу роботу. Він не віддав Його, щоб я просто їздив на хорошій машині. Він віддав Його заради того, щоб я мав спілкування з Ним. Давайте ми зараз піднімемось. Знаєте, я коли вже приготувався до цієї проповіді, Бог нагадав мені одне місце. Я кожного ранку читаю псалми. От в 50-му псалмі написано, що коли згрішив цар Давид, він не жалкував про втрату якогось статусу. Зараз всі побачать, що цар згрішив, осудять мене. Він не жалкував ні про що, окрім, написано так. «Не відкинь від мене свого обличчя і не забери від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни мене духом могутнім». Єдине, про що казав цар Давид, я жалкую про те, що Дух Божий відійшов від мене, що я втрачаю цю надію на небеса. Послухайте, цінність церкви в тому, що вона веде нас в небеса. Браття, можете проходити, ми зараз будемо молитись за заповідь. Давайте ми простягнемо руки, ми благословимо заповідь. Господи, ми сьогодні приходимо до Тебе і кажемо, Ти – найголовніша цінність нашого життя. Твоя присутність, Господи, Твоя жертва, яку Ти, Господи, віддав за нас свого Сина Ісуса Христа. Ісус, ми вдячні Тобі за весь шлях, який Ти пройшов по землі. Ми вдячні Тобі за цю заповідь, яку Ти залишив для нас, і сьогодні ми її благословляємо в ім'я Ісуса Христа. І сьогодні ми з благоговінням приходимо до Тебе, Господи, очікуючи чуда від Тебе, очікуючи Слово від Тебе. Благослови сьогодні Твою церкву, достойна прийти і доторкнутися до цієї заповіді. Благословляємо цей хліб, благословляємо вино в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.